Отже, давайте продовжуємо нашу лекцію. Більшу частину свого життя зірка спалює водень, перетворюючи його на гелій. Коли воно спалило майже весь водень, вона складається майже повністю з гелію. І в цей момент починається друга термоядерна реакція перетворення гелія на ще більш важкий елемент вуглець, ну і там, в принципі, кисень також є. При цій реакції відбувається виробництво ще більшої кількості енергії. Зірка, через те, що вона ще сильніше розігрівається, починає значно збільшуватися у розмірах. За оцінками, такі зірки можуть збільшуватися у розмірах у 200-300 разів. І от зірка, яка дійшла до цієї стадії, яка почала перетворювати гелій у вуглець, вона стає дуже великою, і вона стає червоного кольору. І цей етап життя зірки називається етап червоного гіганта або червоного надгіганта, в залежності від того, це масивна зірка чи ні. Приблизно те ж саме чекає наше Сонце через 5 мільярдів років. Коли запаси водню поступово закінчаться, Сонце почне дуже сильно розігріватися і дуже сильно розширюватися. За оцінками, розмір Сонця збільшиться приблизно в 200 разів, тобто воно стане приблизно такого ж розміру, як і взагалі орбіта нашої Землі. Вона, звичайно, що поглине більш близькі до себе планети, тобто Меркурій і Венеру, а Землю вона спочатку спалить, а потім вона поглине те, що від Землі залишилося, або, якщо Землі пощастить, то Земля буде відкинута кудись далеко поза межі Сонячної системи, але в будь-якому разі це буде абсолютно мертва планета. І якщо людство буде існувати на Землі в цей час, то в будь-якому разі слід шукати собі інший будинок. Але нам не слід хвилюватися, бо насправді нам слід шукати собі інший будинок вже не через 5 мільярдів років, а вже приблизно через 1 мільярд років. Бо Сонце поступово збільшує свою світність, збільшує кількість енергії, що воно випромінює зараз. І якщо наші оцінки вірні, а вони напевно що вірні, то вже через 1 мільярд років Сонце настільки збільшить інтенсивність свого випромінювання, що Земля перетвориться на абсолютно мертву планету. Спочатку вся земна атмосфера відлетить у космос, потім теж саме відбудеться з гідросферою. На Землі зникне можливість для будь-якого існування складного життя, да і взагалі життя. І Земля вже через 1 мільярд років перетвориться на планету чимось схожою на сучасний Марс. Тобто так само, як на Марсі колись існувала щільна достатньо атмосфера, на Марсі за сучасними оцінками колись існувала гідросфера, були річки, були моря, були озера. Потім це все зникло, і схожу долю чекає нашу Землю приблизно через 1 мільярд років, тобто задовго до того, як Сонце перетвориться на червоний гігант. Тому нам слід вже до того знайти собі певне інше місце у Сонячній системі чи поза її межами, де людство могло б існувати, якщо, звичайно, що людство ще до того не знищить себе у певній ядерній війні, чи не зробить з собою ще щось не дуже гарне. Але в будь-якому разі, що відбувається далі з зіркою, залежить від його маси. Якщо ми кажемо про типову зірку типу Сонця, Сонце – це не дуже велика зірка. Тому вона досить повільно, досить ощадливо спалює запаси свого ядерного пального і може світити десяток мільярдів років. Перетворившись на червоний гігант, це величезна, дуже розігріта, але дуже розріджена зірка, вона поступово відкине назовні оці зовнішні шари, залишивши в самому центрі себе, в самому ядрі, так би мовити, маленький білий карлик. Білий карлик – це фактично ядро зірки, яке залишилося після того, як зірка перетворилася на червоний гігант і скинула назовні зовнішні шари, які відлетіли у космос, після цього ставши зародком для, мабуть, зірки нового покоління. Тобто, фактично можна сказати, що білі карлики – це об'єкти, які визрівають всередині червоних гігантів. І наше Сонце перетвориться на білий карлик, який поступово буде дуже-дуже повільно охолоджуватися. І врешті-решт, колись, в надзвичайно далекому майбутньому, він перетвориться з білого карлика на чорний карлик. Чорний карлик – це останній етап еволюції невеликої зірки. Це темне, невелике, досить щільне утворення у Всесвіті, яке нічого не опромінює. Можна вважати, що це просто величезне таке каміння,
бо воно на той момент вже буде складатися не з водню і гелію, які будуть спалені, а воно буде складатися з важких елементів. І ті чорні карлики, які нічого не випромінюють, будуть поступово заповнювати наш всесвіт у все більшій і більшій кількості. Зараз вважається, що ще чорних карликів у нашому всесвіті не існує. Час, щоб білі карлики охолонули настільки, щоб перетворилися на чорні карлики, цей час більший, ніж час існування нашого всесвіту. Тому навіть найперші зірки, які колись утворилися, які вибухнули, які перетворилися на білий карлик, вони ще не встигнули охолонути для того, щоб стати чорним. Якщо ж зірка більш масивна, вважається, що приблизна межа – це 1,4 маси Сонця. Тобто, якщо зірка приблизно в 1,5 рази більша, ніж Сонце, важче, ніж Сонце, то в кінці свого життя воно може не просто скинути оці зовнішні шари червоного гіганта, а воно може вибухнути. І оцей процес вибуху зірок, він називається надновою зіркою. Тобто, фактично, наднова – це не просто нова якась зірка, яка тільки зародилася, а це навпаки, це зірка, яка пройшла своє все життя, і яка помирає, але не просто повільно помирає, а помирає у вигляді раптового і яскравого вибуху. Наднова – це зірка, яка раптово за долю секунди може збільшити свою яскравість і світність у мільярди, а іноді навіть у більше разів. Це найбільш яскравий об'єкт у всесвіті, які взагалі існують. Так як в нашій галактиці приблизно 200-400 мільярдів зірок, то можна вважати, що на кілька днів одна зірка стає більш яскравою, ніж ціла галактика. Вона світить як мільярди зірок разом. Саме тому, хоча в сусідніх галактиках, не в нашій галактиці, ми можемо побачити лише певні великі об'єкти, коли в якійсь певній галактиці поза межами нашої спалахує наднова зірка, ми можемо цю наднову окрему зірку побачити, бо вона буде більш яскрава, ніж вся галактика разом. Такі спалахи, на велике щастя, це досить рідкісне явище. Вважається, що в нашому чумацькому шляху такі спалахи відбуваються приблизно раз на 500 років. Це те, що людство може побачити. Хоча за оцінками, якщо наші розуміння кількості зірок у галактиці вірні, вони повинні бути значно кращими, значно частішими. Чому це так? Чому ми не можемо побачити всі спалахи наднових? Мабуть, тому що ми бачимо не весь чумацький шлях, а ми бачимо його одну частину. І ми не бачимо, наприклад, що відбувається у далеких частинах цієї галактики, бо ядро цієї галактики нам заважає туди зазирнути. Але в будь-якому разі це велике щастя для людства і для життя взагалі, що це настільки рідкісні явища. Бо спалахи наднових зірок – це величезна катастрофа по міркам галактики і по міркам навіть Всесвіту. Якщо б такий спалах наднової зірки відбувся десь недалеко від Землі, на відстані десяток чи декілька десятків світлових років, то цей спалах міг би спричинити величезні катастрофи для всього земного життя. Вважається, що великі вимирання, які траплялися протягом історії життя на Землі декілька разів, хоча найчастіше вони були пов'язані з певним падінням астероїдів, як, наприклад, вимирання динозаврів, яке трапилося 65 мільйонів років тому, коли величезний метеорит впав десь в Мексиканську затоку. Але були і інші вимирання. І вважається, що можливою причиною деяких з тих вимирань був спалах наднових зірок десь поруч з Землею. Всі наднові зірки, які спалахували у літописний час, вони війшли в літописи. Тобто ми чітко знаємо за, наприклад, китайськими і ісламськими записами, що 1 травня 1006 року, більше 1000 років тому, спалахнула зірка, яка зараз називається SN1006. SN від слов supernova, тобто наднова, а 1006, бо це супернова, наднова, яка спалахнула у 1006 році. І те, що ви бачите на цій фотографії, це залишок, це туманність, яка виникла в тому місці, де колись ця зірка спалахнула. Або, наприклад, аналогічне було у 4 липня 1054 року. Це був спалах, який утворив крабоподібну туманність, одну з найбільш відомих туманностей, яку можна побачити взагалі з Землі. І відомо з тих самих літописів, що протягом 23 діб неозброєним оком можна було побачити цю зірку навіть вдень
Тобто вона була більш яскрава, ніж місяць, і вона була, хоча, звичайно, що поступалася сонцем, але це був найяскравіший об'єкт взагалі на нашому небі. Аналогічні наднові зірки відомі. Це наднова зірка Тихо Браке, яка спалахнула у 1572 році в листопаді, чи наднова зірка Кеплера, яка спалахнула у 1604 році. Нових наднових зірок, які спалахнули б біля нас десь, з того часу, в принципі, не спостерігалося. Всі ці наднові зірки, вони спалахнули на досить великій відстані у 7-20 тисяч світлових років. Тобто, насправді, вони вибухнули не 500, не 1000 років тому, а майже 20 тисяч років тому. Але світло від того вибуху до нас дійшло лише в той час. Можливо, деякі зірки, які ми зараз бачимо, надгіганти, червоні надгіганти, той самий Альдебаран, чи Антарес, чи Бетельгейзе, можливо, вони вже спалахнули як наднові. Можливо, їх вже не існує, і через декілька років ми побачимо надзвичайно яскраве явище. Але я все ж таки сподіваюся, що цього не буде. Коли спалахує наднова зірка, всередині цієї наднової зірки величезний тиск. Наднова зірка фактично стискає своє ядро. І якщо в центрі звичайної зірки, після того, як вона відкине зовнішні шари, залишається маленький об'єкт, який називається білий карлик, то всередині наднових зірок, через величезні тиски, через дуже велику гравітацію, відбувається утворення дуже дивного об'єкта нашого Всесвіту, який називається нейтронна зірка. Ми всі знаємо, що ми складаємося з молекул і атомів. Кожен атом – це ядро, в якому є протони і нейтрони, і електрони, які обертаються навколо цього ядра. Тиск під час вибуху наднових зірок настільки великий, що ці електрони фактично вбиваються всередину ядра в протони, перетворюючи їх на нейтрони. Тобто це ціла зірка, всередині якої немає ніяких атомів, немає ніяких молекул, а є лише величезна кількість нейтронів. Це зірка з суцільних нейтронів. І вона, через те, що нейтрони дуже щільний об'єкт, має велику масу і дуже малий розмір. Якщо ми кажемо про типові нейтронні зірки, то маса таких зірок може бути більша, ніж маса Сонця, а розмір може бути декілька десятків кілометрів. Тобто, фактично, якщо стиснути Сонце до розміру типового міста, наприклад, Київ, стиснути все Сонце до розміру Києва, то тоді воно перетвориться на саме отакий от пульсар або нейтронну зірку. Пульсар – це інша назва нейтронної зірки. Так як при цьому стиску вона починає дуже швидко обертатися, вона при цьому ще випромінює з постійним певним періодом певні спалахи. І коли людство помітило ці спалахи, воно спочатку взагалі вважало, що це сліди, які йдуть на землю від певних позаземних цивілізацій, настільки вони були ритмічними, настільки вони були потужними. Але потім стало зрозуміло, що це лише оті самі нейтронні зірки, які дуже швидко обертаються, які випромінюють щось в напрямку осі свого обертання. І пульсари або нейтронні зірки – це певним чином можна вважати маяки нашого Всесвіту. Бо кожен пульсар має певні свої особливості, свій певний період. І орієнтуючись на ці пульсари, ми можемо легко зрозуміти, в якій частині галактики, наприклад, ми десь знаходимося. І вважається, що в майбутньому, коли людство знайде можливість подорожувати не тільки в межах Сонячної системи, а й кудись до сусідніх зірок, воно буде можливо використовувати ці самі пульсари, щоб зрозуміти, де воно знаходиться зараз і куди воно рухається. Щільність такого пульсара або такої нейтронної зірки майже така сама, як у ядра атома. І всередині кожної з туманностей, що утворилися після вибуху наднової зірки, знаходиться такий пульсар. Ну, наприклад, всередині крабоподібної туманності він теж знаходиться. Звичайно, що його неможливо побачити в жоден телескоп, бо він дуже малий, знов-таки 10 кілометрів, про який телескоп ми можемо тут взагалі казати, але він дуже щільний і він має дуже потужне і ритмічне випромінювання. Якщо б ми забажали, наприклад, стиснути нашу Землю до матеріалу нейтронної зірки, то нам би довелося стиснути нашу Землю приблизно до розміру одного стадіону, наприклад, стадіону Олімпійський. Тобто, якщо стиснути нашу Землю до розміру приблизно 10 кілометрів, 100 метрів,
тоді Земля перетвориться на матеріал, з якого складаються нейтронні зірки, на матеріал з суцільних нейтронів. Але Земля таке ніколи не зможе зробити, бо для того, щоб це відбулося, для того, щоб звичайна речовина перетворилася на нейтронну речовину, потрібно відбутися дійсно катастрофічна подія, яка має назву вибух наднової зірки. Тільки наднові зірки можуть утворювати таку нейтронну речовину. Наднові зірки, які утворюють після себе пульсари або нейтронні зірки, це останній етап еволюції зірок середньої маси. Малі зірки, вони перетворюються на білі карлики. Середні зірки, вони перетворюються на нейтронні зірки. Якщо зірка дуже велика, то коли вона вибухає як наднова, сили гравітації там ще більші. Вони продовжують стискати цей об'єкт. Вони продовжують стискати цю нейтронну зірку. І вона може перетворитися на інший об'єкт нашого Всесвіту, який називається чорна діра. Але про чорні діри ми поговоримо трохи далі. А зараз я хочу сказати одну таку, як мені здається, дуже важливу річ. Бо наднові зірки – це фактично те, що створило можливість для існування життя на Землі. З однієї сторони, вибух наднової – це катастрофа. Якщо десь біля нас, поруч з Землею, на відстані в декілька десятків світлових років відбудеться вибух наднової зірки, випромінювання від цього вибуху, воно дуже сильно зруйнує озоновий шар, воно або ускладнить можливість для життя на Землі, або взагалі знищить все життя на Землі, залишивши лише примітивне життя десь в глибинах океану. Але, з іншої сторони, тільки завдяки нейтронним зіркам стала можлива поява життя. Бо нейтронні зірки – це фактично кузня по створенню всіх важких хімічних елементів в нашому всесвіті. Легкі елементи, водень гелій, існували з самого початку. Елементи, органічні елементи, той самий кисень, той самий вуглець, той самий азот, вони утворилися в зірках під час їх перетворення на червоні гіганти, коли спалювався гелій, утворюючи ці елементи. Всі решта елементів, вони у Всесвіті утворюються виключно при вибухах наднових зірок. Залізо, мідь, золото, срібло, свинець, уран – все це створилося колись, коли вибухнула певна зірка. Фактично, при цьому вибуху вивільняється величезна кількість енергії, вбиваючи одні елементи в будь-які інші. І коли у вас є певна залізна дротина, коли у вас є певний золотий ланцюжок, коли у вас є певна мікросхема, яка створена з кремнію, то слід розуміти, що всі ці елементи створені з матерії, яка утворилася всередині нейтронної зірки. І фактично ми всі це зоряний пил. Лише водень, один з елементів нашого тіла, це первинний елемент. Всі решта елементів, з яких ми створені, і все, що нас оточує, це матеріал, який колись був частиною зірки, яка пройшла своє життя, яка народилася, яка спалювала своє пальне, яка вибухнула, яка викинула цей матеріал у космос для того, щоб з цього більш важкого матеріалу могла утворитися зірка нового покоління. Наше Сонце і вся наша сонячна система – це зоряна система третього покоління. Це означає, що після Великого вибуху вже колись в цьому самому місті, де ми живемо, утворилася перша зірка. Вона була дуже масивна, вона дуже швидко пройшла час свого існування, вона вибухнула. Вона викинула назовні у вигляді тієї самої наднової, у вигляді тієї самої туманності велику кількість важких елементів. З тих елементів, і до того ж з водньою гелію, який ще залишився, утворилася зірка другого покоління. І вона зі своїми планетами пройшла повний цикл свого існування. Вона народилася, вона світила, вона вибухнула, вона загинула, вона викинула нові елементи у космос. І от з тих елементів третього покоління побудовані ми з вами. Ми з вами – це процес, який пройшов через два вибухи наднових. Ми всі на 99,9 складаємося з пилу вибухнувших колись зірок. І фактично, якби цього не було, якби цих зірок до нас не існувало, то і життя в тому сенсі, яким воно є зараз, не могло б існувати, бо просто не було б елементів, хімічних елементів для того, щоб нас створити.
А тепер повернемося до тих самих чорних дір. Чорна діра – це останній етап еволюції дуже масивних зірок. Якщо маса зірки настільки велика, що навіть після створення нейтронної зірки тиск не може зупинитися, продовжує гравітація стискати цю зірку далі і далі, і врешті-решт гравітація стискає цю зірку до тих пір, поки вона не перетвориться на сингулярність, на точку. Вона стає фактично крапкового розміру. Чорна діра – це об'єкт, стиснутий до такої великої щільності, що для того, щоб його залишити, швидкість повинна бути більша, ніж швидкість світла. А так як ми знаємо, що ніщо в нашому всесвіті не може рухатися швидше, ніж світло, то це означає, що ніщо не може залишити чорну діру. Чорна діра – це останній етап життя великої масивної зірки, яка перетворився на об'єкт, який може тільки затягувати до себе щось. Його гравітація настільки потужна, що жоден матеріальний об'єкт, жодне світло, ніщо не може його залишити. Тому саме вона називається чорна. Бо вона нічого не випромінює. Вона лише поглинає, засмовчує до себе абсолютно все. І, в принципі, ідею про чорні діри людство запропонувало задовго до того, як розвинуло сучасні уявлення про космологію. Задовго до того, як були побудовані загальна і спеціальна теорія відносності, теорія квантова механіка, теорія про елементи, хімічні елементи, як вони утворюються, про ядерні реакції. Ще в 1796 році Лапласом було передбачено, що може існувати об'єкт з настільки потужною гравітацією, що навіть світло не зможе цей об'єкт залишити. Тобто фактично та сама чорна діра. І зараз, звичайно, що ми вже користуємося для опису тих чорних дір матеріалами, які засновані на основі загальної теорії відносності Ейнштейна, де ми можемо певним чином обрахувати їх властивості, але це і досі залишається для нас досить загадковий об'єкт. І до нещодавнього часу, в принципі, хоча ідея про чорні діри дуже стара, людство взагалі, можна сказати так, не було навіть впевнено, що ті чорні діри дійсно існують. Тобто їх неможливо побачити. Ми звикли, що для того, щоб певний об'єкт переконатися в його існуванні, ми повинні його зафіксувати, світло від цього об'єкта. Зафіксувати випромінювання від цього об'єкта. А як зафіксувати випромінювання від чорної діри, якщо вона тільки все поглинає? Якщо це певний шматок простору, який фактично засмовчує в себе абсолютно все, що знаходиться біля нього. Але незважаючи на те, що ми не можемо побачити чорну діру, бо вона нічого не випромінює, ми можемо її виявити, зафіксувати. Лише треба сказати, що це треба робити не прямим шляхом. Наприклад, уявімо собі, що в нас є зоряна система, яка складається з двох зірок. Отут у нас чорна діра. Ну, точніше так, була одна велика зірка, одна менша. Оця велика зірка, вона пройшла все своє існування, всю свою еволюцію. Вона в кінці свого життя вибухнула, як наднова, перетворившись на чорну діру. Друга зірка залишилася, якою і була. Ця чорна діра буде своєю потужною гравітацією фактично тягнути на себе матеріал іншої другої зірки в цій парі. Як це ми будемо спостерігати? Ми це будемо спостерігати, нібито от у нас є зірка, і від цієї зірки тягнеться певний хвіст, і цей яскравий хвіст в певному місці Всесвіту просто зникає. Він був, а далі він зник. Чому він зник? Ну, логічно припустити, що він зник тому, що він був затягнутий на чорну діру, тому фактично чорна діра тут буде діяти як певний вампір. Вона буде затягувати на себе матерію, знищуючи її, зроблячи так, що вона буде зникати з нашого Всесвіту, опиняючись всередині тієї чорної діри. Це певний непрямий шлях пошуку чорних дір. Декілька років тому, у 2019 році, наукову спільноту представили надзвичайно цікавий об'єкт, який назвали першою у світі фотографією чорної діри. Це не та фотографія, яка розуміється традиційно, коли ми беремо певний цифровий фотоапарат, коли ми беремо певний телескоп і намагаємося щось сфотографувати. Це фотографія, яка була зроблена на основі обробки
комп'ютерного зображення. До того ж, це не фотографія в нашій галактиці, це фотографія в іншій галактиці. До того ж, це не фотографія типової чорної діри, це фотографія надмасивної чорної діри, яка знаходиться на відстані 87 мільйонів світлових років від нас. До того ж, це взагалі фотографія не чорної діри, а це фотографія об'єктів речовини, яка навколо цієї чорної діри обертається. Тобто, хоча чорна діра сама по собі нічого не випромінює, це абсолютно чорний, темний шматок нашого Всесвіту, але він має дуже потужну гравітацію, і газ і пил, який обертається навколо нього, буде розігрітий до величезних температур і буде випромінювати. Причому випромінювати він буде дуже специфічним чином, тобто ми будемо це бачити не просто як певний диск, а ми будемо це бачити як диск, який перетворюється на такий вертикальний диск з горизонтального. Це пов'язано знов-таки з загальною теорією відносності, це пов'язано з обертанням світла. Мені здається, в деяких фільмах, там у фільмі «Інтерстеллар» ще схоже зображення було. Тобто це наша модель, як повинна виглядати чорна діра зліва. А справа, відповідно, те, що ми зафіксували складним комп'ютерним чином в сусідній галактиці. І воно виглядає дуже схоже на те, що є відповідно до нашої моделі, тому ми можемо вважати це умовно, дуже умовно, фотографією чорної діри. Хоча, звичайно, що сфотографувати її в прямому сенсі це неможливо. Оці надмасивні чорні діри – це абсолютно інший об'єкт, який не утворився з зірок. Це об'єкти, які служать зародком для галактик. Зараз вважається, що в центрі майже кожної галактики, так само як в центрі нашої сонячної системи є велика зірка Сонце, так в центрі абсолютно кожної галактики є дуже масивний об'єкт масою в мільйони мас Сонця, який є чорною дірою. І фактично галактика, вона формується навколо цієї надмасивної чорної діри, вона обертається навколо цієї надмасивної чорної діри. Схоже, надмасивна чорна діра, вона є і в нашій галактиці. В нашій галактиці вона знаходиться, ця чорна діра, якщо дивитися з Землі, у сузір'ї Стрільця. І це називається об'єкт Стрілець А з зірочкою. Знов-таки, ми не можемо жодним чином побачити цей об'єкт, тому що це чорна діра, яка нічого не випромінює. Але справа ми можемо побачити траєкторію зірок, які рухаються біля цієї чорної діри. Ми можемо побачити, що там велика кількість зірок, які обертаються навколо певного об'єкту, якого не існує. Тобто ми бачимо, що вони навколо чогось обертаються, але сам об'єкт, навколо якого вони обертаються, ми не бачимо. Причому цей об'єкт повинен бути дуже великим і дуже масивним. Тому абсолютно логічно припустити, що хоча ми не бачимо, навколо чого вони обертаються, там всередині десь знаходиться дуже масивна чорна діра, і ми бачимо наслідок взаємодії з цією чорною дірою, навіть якщо ми саму цю чорну діру не можемо бачити. У кожній галактиці лише одна надмасивна чорна діра, а скільки звичайних чорних дір ми сказати не можемо. Ми не можемо їх зафіксувати напряму, ми можемо робити лише певні припущення. Раніше вважалося, що чорні діри – це досить рідкісний об'єкт. Коли кілька років тому була зафіксована перша гравітаційна хвиля і запрацювала в повній мірі гравітаційна обсерваторія LIGO у Сполучених Штатах Америки, виявилося, що чорні діри, причому не просто чорні діри, а подвійні чорні діри, які об'єднуються між собою, зливаючись і випромінюючи велику кількість гравітації у вигляді гравітаційних хвиль, це досить широко розповсюджене у всесвіті явище. Тобто їх набагато більше, ніж ми собі уявляли, але скільки їх, де саме вони знаходяться, чи можемо ми колись їх дослідити краще, це все поки що відкриті запитання. Отже, ми можемо сказати, що повний цикл зірки виглядає так. Еволюційний трек зірки виглядає так. Все розпочинається з хмари газу. Ця хмара газу, там, де є випадкове ущільнення, стискається під дією сил гравітації, формуючи протозірку. Ця протозірка в певний момент часу перетворюється на справжню зірку, коли розпочинаються термоядерні реакції синтезу гелію з водню. Більшу частину свого життя зірка існує, спалюючи гелій на водень.
Коли запаси, спалюючи водень на гелій, коли запаси водню вичерпуються, вона починає спалювати гелій, перетворюючи його на вуглець. При цьому вона значно збільшується у розмірі і яскравості, перетворюючись на червоний гігант або червоний надгігант. Якщо це невеликий червоний гігант, він просто скине назовні зовнішні шари, і всередині залишиться маленький білий карлик, який поступово буде охолоджуватися, перетворюючись на чорний карлик. Якщо це великий надгігант, то він не просто скине свої зовнішні шари, а він вибухне, як наднова зірка. Він стане раптово на декілька днів більш яскравим, ніж мільярди інших зірок. І всередині цього вибуху, всередині цієї наднової зірки, утвориться дуже щільний об'єкт, який буде або нейтронною зіркою, або пульсаром, або чорною дірою. Чорна діра, пульсар, білий карлик, чорний карлик – це останній етап еволюції зірки, які, в принципі, далі вже ні на що не перетворюються, і такими залишаються нескінченно довгий час. Ну, а про галактики ми, мабуть, поговоримо в третій частині нашої лекції, бо лекція вийшла достатньо довга, і матеріалу в ній достатньо багато.